Come on, take a ride with us. Take a ride with the flow. Come on, take a ride with us. Come on, take a ride with the flow. Всім добрий вечір. Правда, не знаю, наскільки він добрий після вчорашнього Хеловіну. Але факт того, що я хочу вам показати нове відео, насправді це відео для вас може бути не дуже таким сильно і інтересним. Но для моїх однолітків, які ще були меломанами, це відео дуже сподобається і викличе посмішку. В чому суть відео самому? Ви взагалі вже могли догадатися, тому що на початку відео ви бачили заставку. Тобто хочу сказати, що це... Ця музика, ну правда не відео, сама музика, ви могли зробити в 2004 році, чи в якому, ви могли зробити цю музику самі. Просто сидіти за комп'ютером без ніяких, без нічого, абсолютно сидіти просто за комп'ютером і робити це відео. Точніше музику. А в чому суть? В 2004 чи 2005 році, не пам'ятаю точно, ну це вже не важно, ну ви самі пам'ятали, вийшла програма на комп'ютери, точніше дві вийшло. Хіп-хоп AJ 5 і Dance AJ 6. Це було шикарно тоді, це було взагалі класно. Це був просто шедевр, ви могли не виходити з дому і створювати прекрасну музику. В програмі було дуже багато семплів, які ви можете підставляти один до другого прямо в таймлайні. І всі ритми сходилися. Колись свого часу я сидів в цій програмі практично ночами, пробував створити якусь собі музику. Музика там не була така ухті-ухті, але все-таки було цікаво, коли сам сидиш і створюєш. Тільки хочу сказати, що є дуже великий мінус в цьому хіп-хопі J5, тому що вище Windows Millennium він не працював. Якщо вже ставили, не знаю, може ніби XP ще робить. Я не пам'ятаю, там може на XP робило. Ну вже на восьмерці, десятці, там вже вийшли були нові, вже спеціально підроблені під цей. Ну і також з комп'ютерами там була проблема, навіть якщо хоча б решу. Після того випустили спеціальну версію, яка йшла навіть на 10-му Windows. Тільки один був великий нюанс. Тільки вона працювала з моніторами, з співвідношеннями екрану 3:4. А зараз практично всі монітори мають 16:9. І там викликала ця проблема. Ну як проблема? Програма працювала, але в low window, знаєш, коли збоку такі дві чорних полоси. Ну, не файно виглядає. Тим більше на нових девайсах там. Але все ж таки, якщо вам сподобалось це відео і ви згадали ці часи, то надіюся, ви поставите лайк і підпишіться на канал. А наразі, що можу сказати? Чекайте нові відео. Коротше, я пішов монтувати. Все, чао!